12 квітня о 4:50 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу. За викликом були направлені черговий караул 1-ї державно-пожежно-рятувальної частини і чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Було встановлено, що горить житлова будівля на площі 30 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 2 стволи. В результаті гасіння пожежі та розбирання конструкції було виявлено тіла 2 загиблих – жінки 24-го року народження та чоловіка 58-го року народження. Тіла знайшли вже обгорілі, але рятувальники вважають, що люди спочатку отруїлися чадним газом. За попередніми даними, причиною пожежі могло стати куріння в ліжку. Але остаточні висновки будуть зроблені після експертиз. Завдяки вчасно вжитим заходам пожежникам вдалося не допустити розповсюдження полум'я на розташований поруч сусідський будинок. Пожежу площі 30 квадратних метрів локалізували менш ніж за півгодини, а о 5:40 повністю ліквідували. Загалом до гасіння пожежі заділи 10 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС. Додатково до місця події прибули аварійні бригади «Миколаївгазу», «Миколаївобленерго», карета швидкої медичної допомоги та співробітники поліції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.